головний сержант Ульянко Сергій Васильович, 1978 року народження, начальник складу взводу матеріально-технічного забезпечення військової частини А-40-20, загинув внаслідок артилерійського обстрілу окупантів в районі населеного пункту Цапівка Богодухівського району Харківської області. Старший сержант Мороз Руслан Іванович, 1981 року народження, начальник складу взводу матеріально-технічного забезпечення військової частини А-40-20, загинув внаслідок артилерійського обстрілу окупантів в районі населеного пункту Цапівка Богодухівського району Харківської області. Старший солдат Клименко Андрій Вікторович, 1970 року народження, начальник складу взводу матеріально-технічного забезпечення військової частини А-40-20, загинув внаслідок артилерійського обстрілу окупантів в районі населеного пункту Цапівка Богодухівського району Харківської області. Старший солдат Пономаренко Роман Юрійович, 1994 рік народження, комірник складу взводу матеріально-технічного забезпечення військової частини А-40-20, загинув внаслідок артилерійського обстрілу окупантів в районі населеного пункту Цапівка Богодухівського району Харківської області. Старший солдат Тихоненко Андрій Валерійович, 1996 року народження, швець ремонтної майстерні речового майна взводу матеріально-технічного забезпечення військова частина А-40-20, загинув внаслідок артилерійського обстрілу окупантів в районі населеного пункту Цапівка Богодухівського району Харківської області. Солдат Васильченко Костянтин Миколайович, 1986 року народження, діловод тилу А, військова частина А-40-20, загинув внаслідок артилерійського обстрілу окупантів в районі населеного пункту Цапівка Богодухівського району Харківської області. Солдат Тимошенко Юрій Григорович, 1979 року народження,